Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кріянова. Як бійці спецпідрозділу з Дніпра навчають захисників аеророзвідці, сьогодні нам розповість Віра Хороженко, голова благодійного фонду спецпідрозділ «Карлсон». Вітаю вас, пані Віро. Розкажіть, будь ласка, хто такий спецпідрозділ «Карлсон», з чого все починалось, як там триває процес роботи? По-перше, хочу сказати, що спецпідрозділом «Карлсон», командиром його є мій син Максим. Дякую. І тому, як мати, як волонтер, яку знають у місті Дніпро з позивним «Мати», так шуткують, я вирішила допомогти хлопцям, створивши з їх проханням благодійний фонд «Спецпідрозділ «Карлсон». Але починалося все ще в лютому 22-го року, коли хлопці всі з бізнесу до єдиного пішли добровольцями в ТРО, зробили цей спецпідрозділ, розуміючи, що аеророзвідка – це перспектива. І коли вони виконували спецзавдання, то використовували дрони, вони, мабуть, були в числі перших хлопців, хто сприйняв цю тему дуже серйозно і почав допомагати фронту. І вже перші нагороди вони почали отримувати в квітні місяці. Ви ж розумієте, що просто так держава нагороди не дає. Спецпідрозділ розростається. Нещодавно, на тому тижні, до нього вже приєдналися хлопці з самого Херсону, бо спецпідрозділ звільняв Херсон, і це єдиний спецпідрозділ в нашій країні, про що писали і «Вашингтон-Пост», і «Гардіан», і CNN, і наше громадське телебачення наше знімало на чолі з Тарасом Деркачем, таким журналістом, матеріал про їх цей подвиг. І їх знає багато хто вже, цей спецпідрозділ. До речі, майже половина з них – люди, маючи дітей. І назва «Карлсон», вона звідси, мабуть, з'явилася, бо це симпатичний молодий чоловік, який шуткує, і вони самі хлопці такі з гумором досить, бо мого сина позивний «Плейбой», до речі. Чи є ще хоч один хлопець в нашій армії, у кого такий позивний є? А «Карлсон», він же ж нічого не боїться, такий сміливий, шуткує. І хлопці такі самі, вони завзяті, дуже сміливі, дуже багато працюють. І мені хлопці казали, бережіть свого сина, бо він спить 3-4 години на добу. Такий був період. Вийшов нещодавно фільм «До річниці війни» Дмитра Комарова, то у другій частині хлопці з «Карлсона», вони фігурують в цьому фільмі рік. І я цим пишаюся, що мій син командир, але як мати за кожного хлопця переживаю дуже сильно. І тому, коли вони до мене звернулися зробити свій благодійний фонд, щоб їм допомагати, то я, не думаючи, погодилася, бо реально багато питань. Так, і Міністерство оборони допомагає, і вже і зброя йде до нашої країни, але є питання, які треба сьогодні розрішувати. От, наприклад, на тому тижні відремонтували дрон, а це «Мавік-3». 26 тисяч, їх треба десь взяти і треба термінувати. Це ще свої люди ремонтували, це ціна невелика. Зараз треба ремонтувати 3 машини, хоч би вписатися в 150 тисяч тих гривень. І я здивована, що стільки людей намагаються допомагати. Звісно, що не всіх є якісь гроші. Але от на тому тижні йду, по дорозі стоїть хлопчик, Тарас Замковий, 130-та школа, 6-й клас. Хлопчина стоїть і продає браслетики. І ви знаєте, він нам за тиждень на «Карлсон» конкретно так познайомився, просто з дитиною. Він нам накидав із своєю мамою з продажу тих браслетиків більше 2000 гривень. Хлопець. Отакі маленькі донати, але роблять таку велику справу. Так, в мене є пенсіонери, що живуть в Ізраїлі, але кожного
місяця сюди присилаю 50 доларів з своєї пенсії там. У мене є пенсіонери, що 100 гривнів з наших пенсій кидають. То я вдячна Богові, що зустрічаюся весь час з унікальними зовсім людьми, з унікальними жінками, які допомагають, які розуміють, що треба вкладатися краще в донати, чим ми будемо губити наших хлопців на фронті. З цього приводу завжди згадую слова релігієзнавця, і він же снайпер, я не знаю, як це поєднується в одній людині, Юрій Павлович Чорноморець такий є. Він каже, треба любити свого ближнього, навіть і ворога, тільки через приціли гвинтівки. Тому звертаюся до кожного і вклоняюся кожному, хто чує це. Бо дивитися по телебаченню, як ховають таких, як Да Вінчі, як посмертно нагороджують і дають героя України, це для мене, ну я не знаю, травма моєї душі. І молитися за наших хлопців, чи за тих, хто вже загинув, і весь час говорити «Царство Небесне» вже немає сил. То ми сьогодні повинні думати про те, що гинуть так кращі і зовсім молоді. І треба думати про те, що хто ж на їх місце прийде, бо сьогодні їх треба ще тільки готувати. Прийшли от хлопці на тому тижні, вони всі з території Херсону, і вони прийшли захищати конкретно свою землю. Як вони готуються, як вони 2 тижні викладалися, якби ви це бачили? От про підготовку аеророзвідки саме. Як вони про вас дізнаються? Як вони приходять? Чи їх хтось запрошує, гукає? Чи вони добровольцем викликаються? Як підготовка сама триває? Я скажу. Спецпідрозділ Катсон не всіх беруть. По-перше, бо вони ТРО. І якщо хтось є таких багато, хто з ВСУ проситься до Карцена, не всіх можуть взяти, якщо вони тільки обмежені там, по здоров'ю своєму. Є такі випадки, що беруть. Але основна маса – це фізично підготовлені, технічно підготовлені люди. Вони повинні бути фізично витриманими. А ще це психологія. І є багато таких речей, що людина психологічно повинна бути до цього готова, а головне – мотивована. І з цим працюють. І у хлопців є свій телеграм-канал, є сторінка в Фейсбуці. Телеграм-канал, до речі, дуже розкручений, спецпідрозділ «Катсон», він так і називається. Вони є і в Інстаграмі. То знайти їх не важко. І все, що вони роблять кожного дня, воно все виставляється, це можна побачити. Ваш благодійний фонд створений був на основі прохання військових, чи ініційований саме просто вами чи волонтерами? Ні, це до мене самі хлопці звернулися, мій син, і попросили конкретно під них зробити цей спецпідрозділ, щоб була конкретика, були плани, була стратегія, і щоб це відпрацьовувалося конкретно. Бо от полетів дрон вчора, да? А 3 дні треба за цей час вже його відремонтувати, якщо є така можливість. То вони шукають, хто це ремонтує, а я вже шукаю гроші на це. І в нас є свій штаб. До речі, якщо хтось хоче підтриматися на волонтерських правах, як всі ми цілий рік працюємо, то прошу, можете приєднатися. Якщо можна, можу і свій особистий телефон сказати. Ми залишимо це на сайті, так, реквізити добре, все. Добре. Ви говорите, зламався дрон, там ще якась техніка. Ви про це дізнаєтесь і оголошуєте так збір. От які зараз у вас такі масштабні збори, на що ви збираєте допомогу, угу. Що хлопцям зараз конче необхідно? У нас кожного дня штаб, з'єднуємося всі, хто де в яких місцях знаходиться, ми виходимо на зв'язок. І вирішуємо, які самі важливі питання, чи у хлопців з'явилося, чи у нас, бо є і документооборот, нікуди бумажки не подіваєш, їх треба теж робити. І все, що ми там почуємо, треба вирішувати і допомагати. І як найшвидше, звісно, бо там ніхто чекати не буде. Це перший момент на сьогодні, чого, звісно, я сюди і прийшла, бо хочу закликати кожну людину, хто мене чує,
що треба краще донатити. Краще донатити в перемогу, ніж донатити, ніж рахувати, хто нас пішов на небо. Тому це буде 20 гривнів, чи скільки це буде. У кожної людини своя совість, і він сам вирішує можливості, звісно, якісь свої. Тому сьогодні я звертаюся до всіх нам, що називається, на вчора ще потрібна була сума маленька. 2,7 мільйона гривень. Так. На що конкретно ця сума? Це техніка? Кажу, нам треба купити 4 машини, нам треба купити дрони. Всі дрони, вони різні, вони мають своє назначення конкретно. Якісь з них розвідники, якісь несуть вже груз, звісно, який. І завдання виглядає по-різному. То дрон потрібен не один, і обслуговувати треба. І це все називається розходним матеріалом. А ще є така тема, з якою я особисто зустрілася 30 жовтня ще, коли зустріли мене хлопці наші валютчики отут. Кажуть, ми тут грошей не збирали там твоєму Карсону. І я пишу синові, я не пам'ятаю жодного разу, щоб він одразу мені відповідав. А то так склалося. Мабуть, так Бог управляє. Я йому написала, хлопці дали 8 тисяч гривень, то куди? А він такий зрадів, пише, мама, треба одну таку картку кинь, бо палива зовсім немає, машини треба ж якось заправляти. Та ця тема весь час є. Бо от то з грязюки витягають, то мотори ті літять. І це тема, на яку весь час потрібні гроші. Це таке, і хлопці, до речі, вони, як би сказати, вони просять тільки на таке вже потрібне-потрібне, зайвого нічого не просять. Кричуще, так. От їм потрібно і на техніку, і на амуніцію, на все це основні потреби. Але ж ми знаємо, що ще багато бійців звертаються за юридичною допомогою, так? І ви вже опрацьовуєте і цей напрям роботи як волонтер, так? Буквально сьогодні отримала виписку про реєстрацію і отримання ЄДРПУ ще однієї компанії. Це юридична компанія з тією ж назвою «Карсон». Чого вирішили її відкривати і керувати цим процесом, бо пішла тема, особливо ще з осені, коли я особисто займалася питанням вирішення проблем тих хлопців, що отримали поранення, чи мали якийсь досвід у зв'язку з шпиталями, проблеми з документооборотом, бо коли голові дзвонить цілими днями, то людині не до документів. І багато просто не знають своїх прав, чи не знають, що робити, в якому випадку. То, думаю, може колись на якусь передачу до вас прийдемо, в яких випадках, що треба робити. Бо люди не знають, немає, це все тільки через так, суди. Так, це окрема велика тема, яку ми обов'язково зачепимо. Так. Це важливо для кожного зараз захисника нашого. Але ж вже ми на початку цієї дороги готові допомагати, і можна звертатися з цими питаннями до нас. Все, що в наших силах, будемо робити. Ми знаємо, що ваш син, захисник, він доброволець. Він сам пішов захищати нашу Україну. Сьогодні такий важливий день, День добровольця. Ви можете привітати його, передати йому слова підтримки від нас, від себе особисто. Як люба мати, в якої єдиний син, і думаючи про тих матерів, в кого єдиний син, може і не один, про тих хлопців, думаючи, яким зараз і 18, і 19, і 20, моєму, до речі, 39, то ті хлопці, якими ми можемо пишатися, ті, що не думаючи, чи йти, чи не йти, чи коли йти, вони 24-го вже були в військкоматах, кого не взяли, пішли в тероборону. В мене, в моїй сім'ї і сестра, і брат те саме зробили. То я хочу сказати, хлопці, дівчата, хто пішов добровольцями, я пишаюся вами. В мене серце наповнюється, не повірити, радістю за те, що в нас є такі люди,
що вони такі сильні, що вони мають такий розум, що вони дуже сміливі, бо такі вчинки можуть робити тільки сміливі люди з великою любов'ю в серці до своєї батьківщини. І хочу кожному з них побажати щасливої долі і просити їх, щоб вони берегли собі, себе і тих, хто поруч з ними. І своєму командирові, синові, хочу побажати, щоб він приймав рішення такі, щоб якомога більше зберегти тих хлопців, які поруч. Я розумію, яка це відповідальність. І просто прошу Бога, щоб він допомагав. Тримайтесь. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам. Розчулили всіх. Нагадую, ми сьогодні говорили про спецпідрозділ «Карлсон», про їх благодійний фонд із пані Вірою Хороженко, яка є волонтеркою цього фонду, координатором. З вами була Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на марафон новин.